Народний рух України відзначив 25 років з часу заснування. Після урочистої частини колона із національними прапорами і стягом УПА вирушила до Чернівецької обласної держадміністрації. У дворі будинку з левами у той час відбувалася зйомка художнього фільму «За законами воєнного часу про оборону Києва в 1941 році». У фільмі мають ролі російські актори. Один з них – Олександр Панкратов-Чорний – підписав путінський документ про підтримку окупації України. Буковинські рухівці придбали у магазині яйця і вирушили вручити російському акторові, демонструючи свій протест. Через центральний вхід рухівців до обласної держадміністрації не впустили. Вони вирішили зайти через боковий в'їзд для транспорту. Утім, на брамі зчинилася суперечка. Представники знімальної групи не пускали активістів усередину. Рухівці вимагали пояснень, хто дозволив проводити зйомки у будинку влади і скільки це коштує. Утім, відповіді не було. Після виконання гімну України та переговорів рухівці і громадські активісти зайшли у двір обласної держадміністрації. У дворі було багато людей у військовій формі НКВД і величезний транспарант у стилі радянської пропаганди з написом «Под знаменем Сталіна к победі комунізма». Рухівці відреагували по-своєму, заспівали повстанських пісень про Степана Бандеру. Громадський активіст Марія Філіпчук вручила яйця представникам знімальної групи фільму. Це наші українські яєчка. Ми не будемо вам їх закидувати. Ми не варвари, ми не люди. Ми вам подаруємо їх для того, щоб нагодували ними Панкратова Чорного. І сказали йому, що ми проти його дій і вчинків. Хай він виступить і скаже всім людям всієї України, що він відмовляється від своїх слів, що він не хоче, щоб у нас продовжувалася війна на території України. Цього дня відомого російського актора не було на зйомках. Кажуть, приїде в Чернівці за 11 днів. На кінець свого візиту на знімальний майданчик фільму про війну активісти руху ще раз виконали український гімн. Дехто з учасників знімальної групи підспівував з рукою на серці. Рухівці побоюються, що художній фільм можуть зняти в дусі російської пропаганди, а українців і ролі України у Другій світовій війні не буде. Мирослав Шевчук, Чернівці ТВ.